Кривий Ріг, 9:10 ранку. До ювелірної крамниці під'їжджає чорний позашляховик. З салону вибігають троє озброєних чоловіків в балаклавах. Потрапивши всередину, нападники діють впевнено та рішуче. Коротше, це пістолет поставили до голови і кажуть, мовчіть, все буде добре. Налякані продавчині виконують вимоги бандитів, опору не чинять. За лічені хвилини нальотчики збирають з розбитих вітрин усі коштовності. Під загрозою застосування вогнепальної зброї автоматичної відкрито заволоділи майном фізичної особи підприємця на загальну суму приблизно 2 мільйони гривень, а саме золотими прикрасами. Під час нападу одна з продавчинь таки встигла сповістити про злочин. Втім, упіймати трійцю на гарячому не вдалося. Тривожка, на жаль, вона приїхала, така вже я не їду. А машину ви бачите? У поліції впевнені, діяли гастролери, адже за останні кілька місяців в Україні зафіксували низку дуже схожих за сценарієм злочинів. Орієнтування на розшук автомобіля BMW чорного кольору передали колегам із сусідніх областей. На теперішній час тривають першочергові слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення ймовірних зловмисників, їх затримання та вилучення викрадених майна. Після затримання нальотчикам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.